Святий Миколай прийде до всіх. Благодійники збирають подарунки для 30 дітей-сиріт із туберкульозного диспансеру. Малеча змушена перебувати у лікувальному закладі довгий час, тож волонтери вирішили влаштувати для них свято. Від імені Миколая добродії передадуть їм солодощі, іграшки, розмальовки. Також благодійники закликають усіх охочих долучитися. Кожен має змогу передати подарунок або підтримати фінансово цей проєкт на сайті біржі благодійності «Добродій». Вітати дітлахів будуть 21 грудня. До цього часу подарунки для дітей можна передати волонтерам біржі за адресою Площа Троїцька, 3. Ми вже заказали їм сладкі коробочки конфет, ну, як новогодні, і ігрушки. Тобто ігрушки можна приносити к нам по адресу Площа Троїцька, 3. Ігрушки, розкрашки, фрукти, конфети, угощення, взагалі все приймаємо. Одежду, якщо у когось є, тому що це теж їм дуже треба. Все можна приносити, ми з радістю все передадимо. Також благодійники започаткували акцію для самотніх людей пенсійного віку. З 21 грудня волонтери будуть розвозити для них пакети з продуктами для новорічного столу. Вони кажуть, важливо, щоб свято прийшло в дім до кожного. Святковий пакет складатиметься із набору для олів'є, мандаринів, шпротів і шампанського. Також волонтери передадуть і основний запас харчів – крупи, масло, олію. У списку добродіїв близько 300 прізвищ. Підтримати проєкт можна також на сайті біржі благодійності «Добродій». Ми іменно будемо привозити пакети, благодаря яким вони можуть украсити собі новогодній стіл. Тобто там буде набір для олів'є, шпроти, мандаріни і шампанське. Ну і помимо цього ми ще будемо класти, звісно, якісь повсякденні продукти, але суть в тому, щоб це був такий пакет, да, благодаря якому вони зможуть повернутися в дитинство, да, тобто запах мандарин, запах олів'є, запах шампанського. Ну, тобто те, що вони не можуть дозволити собі, к сожалению, зараз, вони зможуть дозволити собі в цьому році.